Сьогодні у Гомелі пройшов семінар-нарада по питаннях проведення виборчої кампанії. Уділ у їм прийняла старшиня Центральної комісії по виборах і проведення республіканських референдумів Лідія Ярмошина. Виборча кампанія у Білорусі протягується. Завтра завершається подача заяв на реєстрацію ініціативних груп по вилученню кандидата у депутати Палати представників. На сьогодні у цілому по країні офіційний дозвол на цю діяльність отримали більш як 200 груп. До речі, серед потенціальних кандидатів, за яких вони будуть вести агітацію, 80% безпартійні. Наступні етапи – створення до кінця цього тижня участків для голосування і затвердження составу участкових комісій. Серед їх задач – складання списів виборщиків, але тільки організаційними питаннями кампанія не обмежовується. Під час семінара наради обмірковане питання її фінансування і матеріально-технічного забезпечення. Є ще одна тема – уділ політичних партій, у тим ліку опозиційних. Непосередньо на Гомельщині у округових комісіях ад їх працюють 5 чоловік. Що тичиться внутрішніх і міжнародних наглядальників, то їх реєстрація так само почалася. Національних наблюдателів, вони теж вже є во всіх окружних і територіальних комісіях. Тільки в центральній комісії 7 політичних партій і об'єднаних об'єднань вже акредитували своїх наблюдателів. 17 у нас вже міжнародних із штаб-квартири СНГ. Вони теж вже активно включились і їздять по регіонам, смотрять. Ну і в ближайшее время, я думаю, можна ожидать приїзду довгосрочної місії наблюдателів от ОБСЄ.